Під стінами міської ради розвішані світлини. На них – обличчя колишніх регіоналів, які зараз рвуться до влади, ховаючись під різними політичними масками та прикриваючись патріотичними гаслами. Для прикладу, 20% списку провладної партії БПП «Солідарність» – це колишні білоблакитні, каже голова Дніпропетровської обласної організації «Антикорупційний рух» Валентина Наливайченка Руслан Колєсніков. Тому і вирішили напередодні виборів організувати таку акцію. Вони вважають, люди мають знати, за кого вони голосуватимуть на виборах. Подібні акції пройшли по всій Україні, каже Анна Коваленко. Ми хочемо, аби люди були відповідальними і прийшли на вибори, і зробили свій вибір, і не дали використати свій бюлетень і свій голос. Ми застерігаємо і роз'яснюємо. Я думаю, що вибори, чесно, не відбудуться. А сьогодні наша акція-мітинг якраз спрямований на те, щоб пояснити людям, аби максимально чесно з собою вони поставились і відповідально поставились до свого голосу і до виборів в неділю. Мітинг назвали з іронією, проте символічно – брехати по-новому. За даними активістів, найбільша кількість регіоналів знаходиться, звичайно ж, в опозиційному блоці. Далі – БПП «Солідарність» та «Відродження». Я не беру такі партії, як «Опозиційний блок», «Відродження», тому що там в основному всі регіонали. Мене більше поразив той список регіоналів, які в демократичних партіях. В партиях, которые пришли на крови наших ребят к власти. Я понимаю, что можно говорить о том, что не все регионалы плохие. Я понял бы это тогда, когда при начале революции эти бы люди вышли с партии региона. Они до последнего сидели в горсовете и писали обращение к президенту, щоб президент навел так називаємо здесь порядок в Дніпропетровське. До активістів антикорупційного руху приєдналися члени громадської організації «Дух нації». Адже також упевнені, колишні регіонали заслуговують тільки на люстрацію. Ми не боремося проти чого-то. Ми хочемо, щоб народ піднявся. Ми вважаємо, що єдиний легітимний істочник власті в Україні – це народ. Ми хочемо людям сказати, що зараз не прийде якийсь месія і не спасе нас. Ми повинні як народ піднятися і відставити свої права. Здесь ми зараз прийшли проти того, що бувші регіонали идут через патриотические партии, через разные, опять идут в депутаты. Если они пройдут в депутаты, у нас есть механизмы, мы будем делать все, что мы сможем, чтобы они не устраивали здесь беспределы. Зі столиці підтримати дніпрян приїхав репер, фіналіст шоу «Україна має талант» Андрій Чахменок. Він закликає кожного щоденно боротися з корупцією і почати з себе, не давати хабарів. І 25 жовтня прийти на голосування та зробити обміркований вибір. Аби нагадати дніпрянам, чим може обернутися політична та громадянська активність, під міську раду привезли шини, як символ подій, які відбувалися на столичному майдані майже 2 роки тому.